Вітаю на каналі ЮАСУМА, в ефірі «Тема дня». Сьогодні говоримо про рівність прав та обов'язків батьків після розлучення у вихованні їх спільної дитини. Як цю рівність підтримує законодавство України, що може бути перешкодою у здобутті цієї рівності, та скільки тих, хто сьогодні за цю рівність бореться в Україні і безпосередньо у нашому регіоні, далі будемо говорити. У студії зі мною Олександр Швець, голова громадської організації «Батько має право». Вітаю вас. Чому виникла така необхідність взагалом вимагати рівні права? Маємо підстави говорити про те, що держава цю рівність не забезпечує? Дивіться, в теорії, на папері, тобто всі закони говорять про те, що батьки рівні. Але на практиці Україна – це країна батьківської дискримінації. Тобто після розлучення батьки попадають в таку правову яму, з якої вибратися майже неможливо. Рішення судів не виконуються, рішення опік не виконуються. Існує, панує таке стереотипне уявлення про те, що піклувати за дитиною має виключно мати, і фактично заручником цього все стають діти. Ми намагаємося викривити цю криву, яка вже десятки років з часів колишнього Радянського Союзу існує в Україні, і робимо ряд кроків безпосередньо в судах, в законодавстві, ну, ряд інших таких моментів. Скажімо так, чому виникла така ідея, звідки вона пішла, за чий рахунок ви фінансується громадська організація, і загалом як ви підтримуєте цих батьків в судах? Це безоплатна допомога? Так, це безоплатна допомога. Дивіться, перше, громадська організація виникла спонтанно. Ну, власне, я такий же батько, який не бачить свою дитину вже 3 роки. Моїй дочці зараз 6 років, і половину свого життя я її не бачу. І 3 роки назад я був звичайною людиною, яка взагалі не знала, що таке суди, що таке кодекси, закони і те інше, як тисячі-тисячі інших батьків. Коли я почав звертатися до державних органів, я зрозумів, що, наприклад, служби у справах дітей абсолютно бездіяльні, суди бездіяльні, система взагалі не працює. І я пройшов в Україні всі гілки влади, як виконавчої влади, так і судової влади. Наразі зараз в Європейському суді з прав людини розглядається 2 мої справи – Швець і Швець проти України. І врешті-решт, коли я зрозумів, що для того, щоб повернути свою дитину, потрібно змінити цю систему, і була створена громадська організація «Батько має право», яка зараз об'єднує тисячі батьків в Україні. Ну і, власне, ми маємо такі перші позитивні результати. І підтримуєте своїх, тих, хто до вас звертається, абсолютно безоплатно? Так, це в першу чергу, це перша річ – це психологічна допомога. Тому що завжди після розлучення, це такий, знаєте, це травма для обох людей, як для чоловіка, так і жінки. Потрібно трохи реанімувати цих людей. Друга річ, ми боремося із стереотипами, тому що коли, наприклад, дитину забирає мати, то з'являється біля чоловіка, біля батька, з'являється багато людей, які кажуть, ти знаєш, там, забудь про неї, там, народи нову дитину, якось вона повернеться з часом. Ні, це не так. І ми намагаємося виховувати своїх батьків і говорити про те, що за щастя своєї дитини потрібно боротися, в першу чергу, тому що дитина чекає на батька. Ми надаємо консультації, тому що у нас багато активістів, багато правників, які надають правничу таку безоплатну допомогу. Ми підтримуємо в судах, і головне, що ми, люди, які до нас звертаються, вони попадають у велику спільноту таких же самих батьків, які один одного підтримують. І, направду, це єдина така правозахисна організація. І зараз ми започаткували новий, принципово новий рівень. Ми зараз висуваємо вимоги державі. Судимося з державою за усунення цих недоліків, бо держава не дружня до людей, і намагаємося впроваджувати законодавчі зміни. 20 квітня, власне, відбулося судове засідання, заради якого ви приїхали. Що це за справа? Коротко, будь ласка, ознайомте, і потім зможемо переглянути матеріал безпосередньо на екрані. Дивіться, це звичайна для України справа. Родина розлучилася, мати забрала дитину і утримує її у себе, не дає батькові. Це така, ну, звичайні такі для України речі, знаєте, один із подружжя мстить через дитину, не даючи іншому. Не всі звичайні, але є такі випадки. Є такі. Я вам скажу, що ну, порядні люди, вони вирішують такі спори порядними якимись там домовленостями. Але в більшості випадків, коли люди ділять майно або щось інше, і останнім таким речагом є дитина. Так от, тут дитина стала заручником, вона живе з матір'ю, матері не дає батькові бачитися з дитиною. Що робить батько? Батько протягом кількох років звертається до міської ради, от до Сумської міської ради, отримує рішення, вони не виконуються. Він звернувся до суду, рішення суду не виконує. Потім в цю справу вступили ми.
Що ми запропонували? Ми запропонували абсолютно інноваційну практику для Сумської області і для України. Я хочу наголосити, що це перший такий процес у Сумській області і другий в Україні. Ми запропонували розділити таким чином обов'язки батьків, щоб тиждень дитина жила з батьком, тиждень дитина жила з матір'ю. Я можу сказати, що це абсолютно узгоджується з нормами міжнародного права. Наприклад, є така резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи 2079. Я це в першу чергу говорю для тих людей, які займаються зараз дітьми, служби у справах дітей, яка говорить про те, що називається вона «Рівність та розподіл батьківських обов'язків, роль батька». Так в цій резолюції Парламентська асамблея Ради Європи говорить про те, що подібні речі потрібно впроваджувати почергове проживання. Що відбувається в ході цього процесу? Процес довгий. І зазвичай ці судові процеси тривають дуже довго. Ті батьки, які будуть боротися за свою дитину, вони мають налаштуватися, що це буде тривалий процес. Треба мати витримку в першу чергу. Але весь цей час дитина не бачить батька. В першу чергу дитина не бачить батька. Тому ми запропонували такий інноваційний інструмент, як використання інституту забезпечення позову. Дуже складна тема. Минулого року з нашою участю було прийнято 4 ухвали в Україні всього. Ми приїхали в місто Суми і отримали 5-ту ухвалу. Ковпаківський районний суд міста Суми постановив таку ухвалу і заборонив чинити дії відповідачці мамі щодо перешкоджання у побаченні з дитиною. В наступному дива не сталося. Тобто мати продовжує не давати дитину. Але зараз це вже кримінально-карне діяння. Отже, що вдалося зафіксувати із залу засідань, прошу подивитися. Увага на екран. 20 квітня в Ковпаківському районному суді розглядався позов Нікіти Сидоренка до його колишньої дружини Анни Степанко. Підстава позову – невиконання жінкою попереднього рішення суду відносно порядку побачення батька з їхньою спільною дитиною. Дана ситуація вже триває 4 роки, одразу після нашого розлучення з колишньою дружиною. Але загострення даної ситуації вже як рік. Вже рік, як дитина не може спілкуватися з донькою. Зараз чиняться злісні припони для нашого спілкування. Ковпаківський суд, щоб батько не зміг втратити емоціональний зв'язок між дитиною та батьком, виніс нову ухвалу, яка повинна була допомогти для продовження общення з дитиною. Ми просимо накласти на розглянути наше клопотання, задовольнити його і накласти на Степанко Анну Валеріївну штраф в розмірі до 10 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб відповідно до норм чинного законодавства. Сама відповідачка до суду не з'явилася. Її адвокат пояснив це тим, що вона доглядає за своєю другою дитиною. Згідно рішення, про яке він веде мову, час побачення у нас 17 години п'ятниці. Наразі цей час ще не настав. То яким чином особа, не маючи факту доведення її до відома наявності такого рішення, може щось вчинити і ухилити? Я вже не кажу про те, що в дійсності, з чим я можу погодитись, що у нас, на жаль, не всі виконують рішення суду. Як, наприклад, у нас відповідач по первісному позову. Бо він витрачає кошти на сплати авансових внесків виконавчу службу по 3720, а пеню по аліментам він не сплачує. За відсутністю даних, які б свідчили, що відповідачка не виконує попередню ухвалу та перешкоджає побачення батька з дитиною, суд позов відхилив. Ухвала скарження не підлягає, судді підписується. На жаль, на сьогодні в Україні судді, як і більшість людей, знаходяться під певним впливом гендерних стереотипів. Тобто думають, що по-іншому, як мама, виховати дитину не може ніхто, і вона єдина має в цьому якісь навички, хист, і тому апріорі, начебто, да, не можна дитину при розлученні віддавати на виховання татові. То для того, щоб ми уникали таких уявлень і щоб перевагу від виховання дитина отримувала і татівську, і мамову модель наслідуючи, то, звичайно, треба робити таким чином, хоча б, щоб була можливість в рівній мірі, більш-менш збалансованій, і татові також долучатися до духовних процесів. Переважна більшість рішень на користь мам приймається, і з одного боку ми начебто цим дискримінуємо тата, от автоматично його позбавляючи татівських його прав, але в той же час маємо бачити і те, що на мамі тоді тягар набагато більший, бо навіть якщо тато
справно сплачує аліменти, то це все одно не означає, що дитина в повній мірі, по-перше, буде відчувати цей вплив виховний тата, ну і, по-друге, не все ж вимірюється грошима. Я так розумію, що питання не тільки у тому, щоб досягти рівності у праві виховувати дитину між колишнім жінкою та чоловіком, питання також у тому, щоб ці ухвали виконувалися, як ви вже зазначилися. Знову ж таки, інших впливів, як ви говорите, окрім того, що суд буде впливати, повинен контролювати ухвали, свої ж ухвали, іншого у нас виходу немає, так розумію, інших важелів впливу немає. Дивіться, справа в тому, що це величезна проблема. І вона починається з багатьох державних інститутів. Наприклад, от сьогоднішня участь служби у справах дітей. Є така служба у справах дітей Сумської міської ради. І я вам скажу, моє особисте враження, я не хочу про людей, можливо, говорити погане, але це абсолютно бездіяльна служба, яка не захищає права дітей. Я вам просто хочу зачитати, от щоб люди знали, як в місті Суми служба у справах дітей вирішує спори по дітям. От рішення служби у справах дітей у цій справі. На другій сторінці служба у справах дітей, от я можу зачитати, вони пишуть, що ситуація, яка склалась навколо дитини, а саме непорозуміння між батьками, сварки, суперечки, з'ясування відносин у присутності дитини, невиконання рішень по визначенню способу участі у вихованні призвело до того, що дівчинка майже протягом року не зустрічається з батьком. Тобто були сварки в присутності дитини, таке інше. І от що рекомендує служба у справах дітей. Абсолютно абсурдні речі, уявіть собі, я також зачитаю, це от документ, який ми отримали так, сьогодні. Написано, враховуючи вищі викладені, діючи в інтересах дитини, ну і далі тут по тексту, зробити систематичне побачення батька з дитиною 3 дні на тиждень у присутності матері. Тобто спочатку вони говорять, що батьки, їх присутність – це сварки для дитини, це травмуючі наслідки, а потім вони просять продовжувати це робити протягом 3 днів на тиждень. Люди добрі, то що ви робите? Ви травмуєте українських дітей. І оце одна із проблем. Якраз служби у справах дітей є одним із тих органів, які, не виконуючи свої обов'язки, в першу чергу калічать наших українських дітей. Скажіть, будь ласка, як багато батьків борються з цією ситуацією, саме чоловіків, тому що, знову ж таки, якщо враховувати ті ж стереотипи, скажімо так, що мало виникає ситуації, за яких дійсно батько бореться. Він приймає ту ситуацію, яка є. А таких батьків, і з огляду на те, на вашу практику, з'являється, я так розумію, більше. Яка тенденція зараз? Я вам скажу, відповідальне батьківство завжди існувало. Просто з часів Радянського Союзу, так, знаєте, існують такі стереотипи, що жінка – це людина, яка сидить вдома, варить борщ і на що більше не згідна, тільки оце дітей там виховувати. А чоловік заробляє кошти. Так от, сучасні війни, сучасні жінки, вони також борються за свої права, за право на свободу, на професію, на якусь творчу реалізацію і все інше. З цього приводу існує величезне рішення, дуже прогресивне рішення Європейського суду Костянтин Маркін проти Російської Федерації. Так от, в цьому рішенні Європейський суд з прав людини сказав, покладення обов'язків на жінку по вихованню дитини, всіх обов'язків, в першу чергу, дискримінує саму жінку. Розумієте? Але наші чиновники не можуть зрозуміти, що вони покладають обов'язки на жінку, захищаючи жінок, вони в першу чергу дискримінують самих же жінок. Можу сказати, що в тому числі і з нашою допомогою батьки трохи прокидаються. Да, вони згадують про те, що у них є діти, тому що до цього часу держава була абсолютно недружня. Давайте так, в Україні майже неможливо визначити місце проживання дитини з батьком, бо держава застосовує норму закону, яка не має бути застосована. Ми за це судимося з державою і виграємо ці суди. І сподіваємося, що з цього приводу ми доб'ємося успіху. Далі, давайте, рішення органів опіки і піклування. От такі от рішення, яке є також у нашого батька Нікіти Сидоренка, воно не виконується вже роки. Так от, державою встановлено, що маючи отаке законне рішення, бачите, тут міська рада записано, немає процедури виконання. Сьогодні ми бачили приклад рішення судів, також не виконується. І сьогодні Ковпаківський районний суд в першу чергу не виконав вимоги Конституції України. І немає за це відповідальності. Давайте я вам чесно хочу сказати, от якщо є, будуть дивитися ваші телеглядачі,
серед них будуть правники і експерти, можу відповідально заявити, що в Україні абсолютно відсутня відповідальність за невиконання батьківських обов'язків. Є така стаття 184 Кодексу про адміністративні правопорушення, яка відповідальність за порушення прав малолітніх – нуль. Це означає, що з дитиною можна робити що завгодно у нас, аби вона тільки не померла. І це реалії України. Так от, що ми хочемо зробити? Ми хочемо це змінити. І змінять це українські батьки. Нас все більше і більше стає, в тому числі у нас існує осередок і в Сумській області. Сьогодні ви бачили наших активістів, кожен з них прийшов просто за правом на справедливість до суду. Власне, от про ці думки цих активістів, цих батьків, які ходять до нас на розгляд справи до один одного, а власне, що вони говорили, чому вони підтримують свого ж, скажімо, однодумця, послухайте. Я пришел поддержать своего друга и товарища Никиту и поддержать вообще отцов, которые борются за права своих детей. Ну, будем бороться, отстаивать наши права. А главное, что права детей. У нас так законодательно сделана система. Ребенок остается после развода родителей, неважно, кто был инициатор, остается всегда с матерью. И, к сожалению, все решения суда на практике, как это видно, принимается в пользу матери. Часто, як я сам, так і мій знайомий, так і саме батько, які слухання, по якому сьогодні проходить, часто страждаємо від скривдження права батька по відношенню до виховання своєї дитини, що, зокрема, ми побачили і в сьогоднішньому засіданні. Тут така ментальність батьків, що вони не хочуть виносити це назовні, тому ми, скажімо так, не зовсім адекватно це бачимо, цю ситуацію, але вона, як то по-русски сказати, сплошь і рядом. Тобто стикаються майже усі батьки з скривдженням своїх прав по вихованню дитини. Продовжуємо спілкуватися у студію, продовжуємо обговорення. Ви так опікуєтесь чоловіками, виникає враження, що ви нібито проти жінок. От є така тенденція трошки, з'являється при розмові з вами. Чи все ж таки ви опікуєтесь, і якщо жінка бореться за свої права? Дивіться, я вам можу сказати, що наша громадська організація «Батько має право» стоїть на захисті прав дітей. Мушу сказати, що в нашій організації близько 30% наших активістів – це жінки. Уявіть собі. Тобто вони також визнають цю ситуацію? Абсолютно точно. Дивіться, що відбувається. Наприклад, родина розпалась, чоловік розлучився. Він одружився з іншою жінкою. І та жінка також стає заручником цих відносин. Є у дитини інші члени родини. Наприклад, бабушка. Вони також страждають, вони також роками не бачать своїх дітей. Розумієте? І в першу чергу дитина не має права на контакт ні з тією частиною родини, ні тут повноцінно. Тому ми захищаємо права дітей. Я навіть вам скажу, якщо до вас звернеться жінка? Абсолютно також... точно. Абсолютно. Для нас є тільки одне «ні». До нас не звертайтеся люди, хто хоче зловживати своїми правами. Бо інколи дзвонять такі люди, ви знаєте, я хочу помститись, я там хочу ще щось. Ми відразу пресікаємо ці речі, ми такими людьми не займаємося. В першу чергу мушу сказати, тому що я як голова громадської організації, це також певний травмуючий фактор, я не бачу свою дитину. Я знаю, як моя дитина переживає, і я не дозволю будь-кому в цій країні там поплюжити права дітей. Ні органу опіки і піклування Сумської міської влади, ні Ковпаківському районному суді, і прийде той час, коли прийде за це відповідальність. Власне, ви зазначили, що ви не хочете, щоб до вас зверталися і не будете надавати допомогу тим, хто зловживає своїми правами, хоче там помститися. Як ви визначаєте цих людей? Вони одразу говорять про це? Можливо, він прийде до вас з точки зору, з гарною, з метою, і ви будете з ним спілкуватися, і цього не виявите. А насправді у житті це деспот, від якого пішла жінка і просто рятується від нього. Буває, дивіться, буває, направду, бувають такі батьки. Людина долучається до громадської організації, тому що ми є впливовою організацією, і намагається використати громадську організацію у своїх інтересах. Звісно, він не розповість якусь правду. Але наші активісти час від часу спілкуються, вони постійно спілкуються між собою. Коли ми помічаємо, наприклад, що він може бути добрий у нас, він може приходити в суди, але, наприклад, якщо помітили, що він прийшов підвипивши, наприклад, у школу,
відразу виключаємо з нашої організації. Коли ми захищаємо в судах, це ще більш ретельна перевірка. Ми відразу кажемо, людина добра, ти говориш все абсолютно от як у лікаря. Якщо під час судового процесу стане зрозуміло, бодай якась обставина, яка говорить про те, що ти зловживач, або сказав неправду, або щось робив там неправомірно по відношенню до дитини, у нас кожен активіст знає, що ми відразу виходимо з цього процесу. І більше цій людині ніхто не допоможе. Звісно, це дуже складно. Ми намагаємося чистити наші ряди, тому що якось впливати на цих людей, таких випадків у нас небагато. Угу. Все ж таки, у нас вже залишається не так багато часу до кінця ефіру. Поради тим батькам, які от зараз на етапі розлучення, яким зараз, можливо, десь бракує досвіду, да? Не кожен день таке трапляється, а можливо, зараз у них амбіції, що вони хочуть і хочуть навіть забрати цю дитину собі. От поради таким батькам і далі що робити, щоб це нормально, можливо, без судових рішень, добитися того, щоб дитина була, скажімо так, щоб були права і обов'язки у двох батьків рівні і вони дотримувалися. Перше, дивіться, що ми радимо батькам. Значить, коли ви попадаєте в ситуацію розлучення або десь перед розлученням, потрібно заспокоїтись. Саме за рахунок оцього знервованості, знаєте, якихось сварок, там люди потім роблять необдумані рішення. Значить, якщо потрібно звернутися до психолога, не гребуйте цією можливістю, зверніться. Якщо ви чоловік, бо так інколи існує, люди думають, що чоловік до психолога, знаєте, це наче якісь жіночі такі тренди. Ні, зверніться. Потрібно спочатку взяти себе в руки, щоб мислити нормально, тверезо і чітко. Друга річ, спробуйте все-таки домовитися. Якщо ви не змогли домовитися, говорю абсолютно практично, зверніться до доброго правника ще на моменті розлучення. Тому що більшість цих випадків, коли люди не бачать своїх дітей, це перші хибні кроки, які вони робили під час розлучення. Це мають бути дуже добрі юристи, які мають проконсультувати. Третя річ, добре, якщо ви попадете в середовище таких же людей, як і ви, або можете такими стати. Які можуть своїм досвідом поділитися. Підтримати, поділитись. Чому? Тому що люди не вірять, що таке може статись. Повірте мені, я 3 роки тому навіть не думав, що у мене буде така біда, що я кілька років не буду бачити дитину. І от зараз наші, наприклад, активісти нашої громадської організації, вони підтримують один одного. Тобто приходить людина, вона в стані знервованості, сльоз, чогось іншого. І це чоловіки, правда. От вона отримує цю підтримку, вона розуміє, як тверезо мислити, і потім вона робить добрі кроки. Якщо є найменша можливість домовитись, реально потрібно домовлятись. Бо повірте, війна – це от судові війни, я нікому цього не побажаю. Це буде стосуватися і дитини також, 100%. Цього психічного стану. Да, ці судові процеси затягуються на роки. І весь цей час дитина може не бачити одного з батьків, будуть якісь зловживання і все інше. Є можливість домовитися? Домовляйтесь. Але якщо немає такої можливості, я хочу звернутися до всіх чоловіків, до жінок в тому числі, які мають дітей, ніколи не кидайте своїх дітей. Не слухайте нікого про те, що там з часом дитинка виросте, все інше. Вони чекають на нас, розумієте? І якщо людина кидає власну дитину, я вважаю, що це вона вчиняє найганебніший вчинок в своєму житті. Ніколи не кидайте своїх дітей. Робіть все можливе, кістьми ляжте в тих судах, гризіть одвірки у тієї людини, яка утримує дитину, але не кидайте своїх дітей. Отака моя порада. Дякую. Дякую вашу позицію, за коментарі. Це була програма «Тема дня». Говорили сьогодні про рівність прав та обов'язків батьків після розлучення у вихованні їх спільної дитини, про законодавство України і про те, як воно виконується. З вами була Олена Бурнос. На все добре.